Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Я тут живу». Рік 2015 добігає до свого кінця. Він був багатий, багатий на різноманітні події, на зустрічі з цікавими людьми. Тож сьогодні ще одна зустріч з цікавою особистістю чекає на вас. Я з радістю хочу вам представити нашу сьогоднішню гостю. Це Маргарита Клименко, координатор проєкту «Велорух» в Миколаєві. Вітаю, Маргарита. Я знаю, що рік, що вже майже добігає до свого кінця, був досить цікавим і плідним саме для «Велоруху». Так, це правда. У нас був такий дуже насичений рік. Ми почали займатися велосипедним проєктом у Миколаєві досить давно, але цей рік був такий дуже-дуже плідний. Із-за того, що ми почали нашу співпрацю з мерією, а також познайомилися, це, мабуть, найважливіше, познайомилися з купою людей, які стали нашою командою волонтерів, які нам постійно допомагають і є такою нашою основою всього нашого руху. Такий вже кістяк у нас є, це найголовніше, тому що ти один нічого не можеш, а коли у тебе є ціла команда, це набагато краще. Це, мабуть, найвеличніше, найбагатше, що ми здобули цього року як проєкт. Так, я дійсно, коли спілкуюся з молодими людьми, які ті чи інші проекти роблять, то вони в основному акцентують на те, що саме 2015 рік був таким проривом. Як ти вважаєш, чому? Чому люди почали більш якось свідомо відноситися до різних сфер життя там, і політики в тому числі? Я думаю, це якось пов'язано, можливо, з революцією, а також з тим, що якось наше покоління починає взаємодіяти між собою і якось це визріває. Тобто це було, такі рухи були, можливо, і раніше трохи. Наприклад, Ролан Берізан працює вже в такій сфері 11 років, але це якось кристалізується саме зараз. Це дуже цікаво. Можливо, це якийсь процес саме пов'язаний з поколінням, тобто якийсь вік покоління, який дозрів, і він робить проекти. Можливо, це пов'язано з ситуацією, в принципі, в країні. Я не знаю, але це дуже цікаво. Так, це така тенденція розвитку, така тенденція зовсім іншого відношення до міста, до себе. Ми бачимо місто, це, мабуть, найважливіше, бачимо місто як те, де ми можемо жити. Тобто не просто квартира чи будинок свій, а саме місто. Це там, де ти є, ти можеш щось віддавати, і від того тобі буде там краще. Це таке громадянське суспільство будується на тому, що ти бачиш простір, в якому ти живеш, бачиш його своїм домом. Ось це важливо. Так, дійсно, це дуже круто. Ти розповідаєш, просто захоплює. Скажи, я знаю, що була розроблена велоконцепція. Наскільки це важливо саме для велосипедистів Миколаєва, взагалі для міста? Ну, ми розроблювали саме не концепцію, а програму. Тобто, спочатку міста розроблюють концепцію, але ми це пропустили. Ми одразу перейшли до іншого рівня, щоб не втрачати часу, перейшли до програми. Тобто, є програма цільова міська, яка вже є документом офіційним для того, щоб до цього виділяли кошти у бюджеті. Зараз це знаходиться, наша програма. Тобто, ми проробили воркшопи з київськими експертами. І зараз ця програма знаходиться у стані проєкту програми. І вже на наступній сесії, на другій сесії нашої міськради, вона буде виставлена на голосування. Тобто, якщо за неї проголосують, ми сподіваємося, що за неї проголосують, тоді вона буде виставлена на голосування в бюджеті. Тобто, вона буде внесена до бюджету. І ось саме це голосування в бюджеті, щоб вона була включена до бюджету, є важливим. Тому що без бюджету усі наші прагнення, вони є такими досить волонтерськими, як вони були зараз. Тобто ми щось робимо, але це дуже-дуже маленький масштаб. Для того, щоб це було дійсно направлене в потрібне русло, і щоб це було досить професійно. Тобто інфраструктура будується лише містом, на це потрібен бюджет. Все, що ми можемо зробити, це різноманітні проекти такі, як м'яка сила, а тверда сила, це, тобто те, що ми відчуваємо фізично, інфраструктура, це має робити місто з бюджету. Тобто наша зараз мета – це потрапити у бюджет наступного року. А як ви створювали цю програму? Ти умовилася, що запросили з Києва гостей. Я знаю, що рахували, стояли велосипедистів. Тобто робота була дійсно велика? Так, це дуже велика робота була пророблена, така дуже непомітна, тому що ти її робиш без якоїсь підтримки людей. Тобто це така досить нудна робота. Ми викликали експерта з Києва, це Іра Бондаренко. Вона працює у АВК, Асоціація велосипедистів Києва, і також у велотранспорті України. Є такий веб-сайт, такий ресурс. Ось вони набралися досвіду з німецьких експертів, які будували інфраструктуру в Німеччині, і привезли досвід до нас, до Миколаєва. Це було три воркшопи, на яких ми спочатку дивилися з нашим головним архітектором на мапу міста, дивилися, звідки, куди люди їздять, тобто які є цілі поїздки, куди і звідки
Потім дивилися на трафік, це ми рахували велосипедистів навесні і восени, який є трафік. Тобто ми не рахували влітку, а рахували восени і навесні, щоб подивитися на справжній трафік справжніх тих, хто їздить на роботу кожного дня. Тобто не вигадні якісь цифри, а реально? Так, тобто влітку катаються загалом або спортсмени, в принципі, щорічно, цілорічно, але все ж таки ті, хто постійно їздить на роботу, вони все ж таки їх можна порахувати більш холодно в пору року. Наприклад, навесні ми рахували, коли була температура плюс 5, і ми нарахували досить багато велосипедистів. Тобто це такий дуже важливий показник. А влітку ми нарахували б там їх тисячі, але це було б не дуже правда. Але ми рахували, в принципі, трафік, тобто де люди їздять, щоб це потім відобразити на нашій мапі. Отже, ми зробили ці маршрути, це було 3 воркшопи, і в кінечному випадку, в кінці ми презентували це все в мерії. Цей проєкт програми, і потім він зараз допрацювався вже фінансистами, іншими профільними комітетами, і вже виставили на голосування на другу сесію. Ось це такий досить довгий процес. Ну, хоч ми будемо зрозуміти, як всі наші телеглядачі, хто зараз має велосипед, кого безумовно цікавить саме, як же велорух буде розвиватись в Миколаєві, вже маємо перші гарні дзвіночки, що програма вже близиться до свого завершення, до прийняття. Можливо, найбільшу частину того, що ми мали зробити як активісти, ми зробили. Тобто ми зробили цю програму, зробили її для міста безкоштовно, тобто ми знаходили якісь ресурси власні для того, щоб подарувати місту цю програму. Ну, але ми працювали також з робочою групою. Це дуже важливий момент, що у нас була робоча група при мерії, яка допомагала нам, тобто ми працювали разом. Головний архітектор, який працював разом з нами, дуже багато допоміг нам у тому, де яка зональність міста. Він дуже гарно знає місто, різні його відрізки. Це була дуже така співпраця гарна. Але все ж таки більшість таких ресурсів, київські активісти, це було від нашої сторони. Ось. Зроблено дуже багато. Скажи, а програма що собою передбачає? Що це буде? Це будуть якісь розмітки? От я досить погано собі уявляю, що взагалі буде. Ну дивіться, програма вона в себе включає такі три основні моменти. Перший момент – це фізична інфраструктура, те, що я казала, така фізична сила. Це те, що має бути різні типи доріг. Є велодороги, так? Там є велодоріжки, це ті, які виділені окремо, побудовані саме окремо. Саме для велосипедистів. Так. Є велосмуги, це ті, які виділені на дорозі. І ті, і ще також є спільний рух, наприклад, велосипедистів і пішоходів, і відокремлений на пішохідному пішохідній зоні. І велополоси, і відокремлені на пішохідній зоні, вони можуть бути як просто розмітка, якщо є гарне покриття, або це може бути ремонт, а потім вже розмітка. І дуже важливий момент є такий, що не будувати просто для велосипедистів, а для пішоходів залишити старий тротуар, тому що тоді пішоходи зразу переходять на велосипедну доріжку. І це проблема велика, особливо в Києві зараз. Тому треба одразу робити дві, тобто і пішохідно ремонтувати, і робити велосипедну доріжку гарною, для того, щоб був баланс. І спочатку все ж таки для міста важливий пішоход. Тобто на першому місці є пішоход, велосипедист вже потім. Щоб не було ніякого такого дисбалансу, чому це велосипедисти краще за пішоходів. Ні, спочатку пішоходи, потім велосипедисти. Так? Тобто ми маємо розуміти цю тенденцію, ці пріоритети. Тобто, так, це перше, що є, так, фізична інфраструктура. Далі нам потрібна така м'яка сила інфраструктури, це більше розмітка, сама розмітка, так, це знаки, які потрібно поставити, світлофори, якісь вказівники, куди вам треба їхати, щоб ви доїхали, наприклад, для ЖД вокзалу, або куди їхати, де буде далі велодоріжка. Тобто, якісь показники, не показники, вказівки, куди треба їхати, це називається навігація. І третє, що треба робити, і що прописано в програмі, це вже соціальний такий складова. Наприклад, проводити тренінги з ПДД. Ми зараз це знаходиться в такому проєктному стані, але ми хочемо разом із Києвом і з нашою патрульною поліцією, прошу вибачення, робити в наступному році спільні такі курси ПДД. Тобто, щоб патрульна поліція наша нова якимось чином з нами співпрацювала. І це буде проєкт, коли вони будуть проводити велошколу для велосипедистів. Це поки що проєкт такий, проєкт проєкту, але, можливо, це буде в наступному році. Ось, тобто проводити таке собі навчання ПДД, соціальна реклама, тобто як популяризувати транспорт. Скажи, там ще є парковки, звичайно, це така ще окрема тема. Парковок і така дуже-дуже потрібна річ – це парковки біля висоток, тобто багатоповерхових будинків, і паркінги, перехоплюючі паркінги. Це така штука, де ви можете доїхати до якогось вузлового такого центру транспортного на велосипеді, там його залишити і пересісти на кінцеву зупинці, пересісти на інший транспорт. От, наприклад, якщо з Жовтневу, з Корабельного району їхати –
до, де починається саме трамваї ходити, десь там можна. Ось там у нас є запланований паркінг, тобто це буде якийсь такий, він точно має бути з охороною, тобто щоб ви не переживали за свій велосипед. Він буде критим, щоб не було страшно ні дощу, ні снігу. Це такі основні. Зазвичай їх роблять на місці автопарковок. Тобто, якщо там є автопарковка, вже не так важко зробити велосипедну парковку. І це має бути безкоштовно десь до 12 годин там зберігання, а потім це має бути коштувати якісь гроші. Але часто такі місця вони виживають з того, що здають велосипеди на прокат, або роблять якийсь там такий собі ремонт, або продають якусь снеки такі, не знаю. В общем, влаштовують якийсь такий міні-бізнес. Це дуже важливо, тому що у нас місто таке розтягнуте, ви згадали про Жовтневий, 20 кілометрів до центру міста їхати, це досить важко, це має бути комфортно, це не має бути, як зараз ми активісти, і ми так їздимо, бо це не дуже комфортно, але ми такі свідомі, ми знаємо, що це треба робити, що це так класно, ну, і ти відчуваєш в собі, що ти такий бодрий, але когось заставити це зробити досить важко, тобто це має бути комфортно, перш за все. Так, дійсно. Для цього паркінгу. Рік 2015 було зроблено багато, у майбутньому році, що ви плануєте зробити? Проєктів багато, і зараз я так... Так, останнє, у нас залишилось декілька хвилин. Я думаю, ми будемо продовжувати все в тому ж дусі, тобто все, що ми робили до цих пір, буде ще продовжувати робитися. І я думаю, ми все ж таки зробимо акцент в наступному році не на події для велосипедистів, тому що вони не збільшують кількість велосипедистів, вони не впливають на інфраструктуру. Це такі фанові заходи, вони мають робитися самими велосипедистами. Тобто ми хочемо сприймати свою роботу більше на роботу з мерією, тобто щоб все ж таки була інфраструктура в місті з'явилася. Тобто це знову продовжувати роботу у робочій групі, можливо, більш глибше. Ми сподіваємося, що з'явиться нарешті в нас велоофіцер, це такий працівник, як радник мера з велосипедної інфраструктури, велосипедного влаштування міста. Можливо, такий з'явиться в нас. Такий вже є у Львові і у Києві. Це безоплатна робота, але це доступ до дверей чиновників, тобто прямий доступ до можливостей співпрацювання. І також будемо робити, ось я вже казала, з ПДД і поліцією працювати над велосипедистами, щоб вони краще знали ПДД. І також, ну, будемо продовжувати робити якісь події, наприклад, Велодень, він залишається, але, можливо, щось більш креативне. Ми ще над цим працюємо. Тобто, головне, як я сказала. Так. Дякую, Маргарита. Дуже багато тобі ідей. Я бажаю тобі лише натхнення і сил усім і всій твоїй команді. Особливо команді. Так, дійсно, тому що я розумію, що все це велика командна робота. Так. Що ж, друзі, ось така гостя на сьогодні була. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Маргаритою Клименко, це координатор проєкту «Велорух Миколаєві». А я з вами прощаюся, проте програма «Я тут живу» триває.